Ну, в першу чергу, я хочу звернути увагу на те, що дійсно подібні саміти, вони дуже важливі і вони нам необхідні. Тому що кожен крок, який потім робить наша влада або роблять Збройні Сили України, необхідно, щоб була дипломатична підтримка. Тому що за дипломатичними такими заходами ми отримуємо і зброю, ми отримуємо підтримку політичну, дипломатичну, фінансову, економічну і так далі. Що стосується парламентського саміту, що дійсно тут можна сказати, що ми бачимо таку позитивну динаміку. Позитивну динаміку в тому, що воно, то, що відбувся другий саміт, це по-перше парламентський, тому що перший був в прошлому році. По-друге, збільшилась кількість країн. Тобто ми бачимо участь не тільки країн, скажімо, демократичних країн Західного світу, а в тому числі ми бачимо вже участь країн зі Сходу, з Азії, а також з Африки. І незважаючи на те, що деякі країни не можуть допомогти Україні, наприклад, фінансовою підтримкою або збройною підтримкою, але вони можуть підтримувати на політичному та дипломатичному рівні, і це дуже важливо. Далі я хочу звернути увагу на те, що дійсно рішення, які приймаються в першу чергу в демократичних країнах, вони відбуваються на рівні національних парламентів. І тому нам дуже важливо спілкуватися з парламентарями. І з іншого боку, вони мають право прийняття рішення на національному рівні. Тому для нас це дуже важливо проводити такі форуми, брати участь в таких форумах. І я, наприклад, в своєму виступі я намагався надавати основні такі посилання, які парламенти можуть прийняти вже там, ну, в найближчий час. Наприклад, там визнання Голодомору, актом геноциду, або депортація 1944 року, геноциду кримськотатарського народу, або прийняття законів аналогів актом Магнітського, для того, щоб можна було б проводити санкційну політику до цих людей, до цих осіб, які, скажімо, порушують права людини на тимчасово окупованих територіях. Ну і в тому числі важливо звертати увагу на те, що деокупація – це один етап, а наступний етап – це реінтеграція. І коли ми будемо говорити про реінтеграцію Криму, то тут якраз таки це тривалий такий строк, і тривалий термін. І тому отут якраз таки нам дуже потрібна буде підтримка парламентів цих чи інших країн.